Вітаю. Ти Льюіс, правильно? Побачиш, у нас тут не так, як у всіх. Цей будинок – надзвичайно стара споруда. Десь у цих стінах є годинник. Ти чуєш цокіт? Цокіт? Для чого він, ми не знаємо, та це щось жахливе. То що? Ти все розказав Льюісу? Ну, не зовсім все. Походи, роздивись. Тобі ніщо не загрожує. Оце не загрожує? Якщо не голодне.